Кременчужанка Аліса Бажукова, вихованка клубу єдиноборств «Боєць», стала чемпіонкою світу з тайського боксу. Наша землячка вже на 30-й секунді фінального поєдинку нокатувала росіянку Заїру. Змагання за версіями «Аматор» та «Проаматор» відбулися у Таїланді. За нагороди боролися 320 спортсменів із 38 країн світу. За версією «Аматор» Алісі Бажукові жереб обрав у суперниці португальську спортсменку Софію Кароліну. Кременчужанка абсолютно нічим їй не поступалася. Більше того, за кількістю результативних ударів Аліса навіть взяла верх. Але специфіка суддівства у Таїланді така, що за різні технічні дії та епізоди двобою нараховується різна кількість очок. Тож кременчужанка вибрала срібло чемпіонату. І з нетерпінням очікувала реваншу вже у наступному колі змагань. За правилами про «Аматор». Але португальські тренери, відверто побоюючись українки, не заявили свою підопічню. Тоді Аліса подає заявку на двобій з бійцями більш важких вагових категорій. І жереб визначає для нашої землячки у суперниці чемпіонку Росії Заїру на 7 кілограмів важчу та на голову вищу спортсменку. Але сумнівів у Аліси не було. Битися і перемагати. Ізначально була ціль нокаутувати, і знала дівчинка вище, і хіба хотіла, ну, по корпусу старалася відбувати, іменно по печені. Була така ціль по печені постійно, тому що варіантів не було. Якщо пішла б з нею в розмін, пішла б там в клінч, то, наверное, все-таки плохо для мене б закінчилось. Та все склалося вдало для Аліси. Нокаут на 30-й секунді. І, звичайно, радості не було меж. Да я прыгала там на рінгі, как я не знаю, как зайчик. Это было, ну, все-таки это был бой, наверное, всей моей жизни, поэтому, ну, описать словами невозможно. Это было вот именно конкретно, что я все-таки смогла, потому что все-таки большинство людей, когда я говорила о своей цели, они так да ну мечтай себе, там, ну, никто, ну, большинство, наверное, не верило все-таки в меня, больше не верило, чем верила. Поэтому я все-таки добилась, смогла, я рада. Да, это большой труд, это вот, наверное, итог 4-летней работы, как бы вот с того момента, как Алиса пришла на тренировку, и по тот день, когда она вот стала чемпионом мира. Готовились именно к турниру где-то недели три, наверное, последние. Вот. Большой объем работы был проделан. Спарринговая подготовка, работа на снарядах, работа с тренером на лапах. Вот. В принципе, ну, хороший получился результат. Алиса за всю историю, наверное, была в самой лучшей форме. Вот я ее тогда вот видел так. Ну, в принципі, якби бой це і показав. Чемпіонка світу не збирається зупинятися на досягнутому. Мета – довести свою силу і серед професіоналів.